Гуляти і слухати інтерактивну екскурсію відтепер можливо в Ужгороді. Набір з 10 листівок «Пізнай Ужгород» з аудіогідами українською та англійською презентували як нову промоцію міста. Метою проєкту було заохотити дорослих і дітей, ужгородців, а також туристів до пізнання історії та культури Ужгорода, а також створити таку туристичну промоцію нашому місту. І в результаті ми створили 10 маршрутів тематичних Ужгородом. Кожен із цих маршрутів ми завантажили на платформу мобільного додатку Easy Travel. І також там розміщені світлини локацій. Завантаживши собі мобільний додаток Easy Travel або просто через браузер, ви можете подорожувати Ужгородом віртуально і знайомитися з культурою і історією нашого міста. Прогулянка набережною під Липами, у пошуках міні-скульптур, шалом сусіда, життя і трагедія євреїв Ужгорода, великі художники маленького міста, Ужгород часів Чехословацької республіки, романтичні історії, давній Ужгород, християнська духовність у житті та історії Ужгорода, ботанічні дива міста над Ужем, Ужгород епохи Габсбургів. 10 унікальних мандрівок стануть доступні, щойно засканують QR-код із листівки. Це вперше тематична екскурсія, розроблена мною, дійшла до такого логічного завершення, естетично оформлена, неймовірно красиво. Листівка про художників, вона виконана в такому осінньому тоні, дуже-дуже класно. А що стосується романтики нашого міста, знову ж таки, гуляти осіннім містом через романтичні такі місця дуже атмосферно. І у маршруті вони є прописані, вони логістично в певному порядку, але якраз фішка в тому, що чи не кожна друга локація Ужгорода романтична? Мені дісталася одна із таких тем, яку я дуже люблю. Це пов'язана з добою Чехословацького Ужгороду, того періоду, коли наше місто входило до складу Чехословацької республіки в 1919-1938 році. І це можна вважати такою в лапках золотою епохою нашого міста, коли дуже багато всього будувалося, було створено цілі нові міські квартали, це шедеври архітектури модернізму, це час розквіту культури. Чому саме ботанічний Ужгород? Якщо ви запитаєтеся в будь-якого екскурсовода, коли саме найбільше у нас відвідування нашого міста, це буде саме цвітіння сакури, тобто середина квітня. Саме найбільша кількість людей приїжджає саме в цю пору подивитися на наш Ужгород. Ужгород – це дійсно справжній ботанічний сад. Кожне дерево, вона просто вражає своєю цікавістю і красою. Буваючи в Ужгороді, ми обов'язково мусимо піти на Набережну Незалежності. Без цієї вулиці і Ужгород не Ужгород. Тому вирішила я зробити маршрут. Тим більше, що писала в своєму проєкті «Втрачений Ужгород» про кілька будівель, які досі є на набережній. І от вийшов такий коротенький маршрут. Мальовничий він в будь-яку пору року. І побачите, там завжди є що і з обох боків. 8 екскурсоводів майже півроку працювали над проєктом. До реалізації ідеї долучилися також фотограф та ілюстраторка. Працювати було дуже легко, бо вся інформація в мене була, і мені треба було просто сісти і попрацювати. Мені хотілося просто зробити їх різними, там різна пора року, там час доби. Да, час доби. Хотілося нічні, я дуже люблю малювати нічні ілюстрації. У мене було багато хорошої інформації. Я відкриваю, в мене є маршрут, і я по ньому проходжуся. Це ж моє рідне місто, і мені дуже легко уявити. Малювати легко. Говорити важко, а малювати легко. Перші сотні учасників онлайн-презентації листівок – набір у подарунок. А попереду у команди проєкту амбітні плани – розробити подібні листівки до інших населених пунктів краю, а також по Закарпаттю.